Вітаю, це пряма мова на ITV. З вами я, Наталя Демидюк. Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити свої права та чому варто пам'ятати про легальне працевлаштування. Наконечний Юрій Миколайович народився 1984 року у селищі міського типу Гоща. 2006 року закінчив Київський університет права Національної академії наук України, юридичний факультет за спеціальністю юрист. З 2004 по 2008 роки юрисконсульт Гощанського районного об'єднання культури та дозвілля. З 2006 по 2007 служба у Збройних силах України. З 2008 по 2014 завідувач юридичного сектору Гощанської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління міндоходів у Рівненській області. З 2014 по 2016 начальник Гощанської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління ДФС у Рівненській області, депутат Гощанської селищної ради 6-го скликання та Гощанської районної ради 7-го скликання, позапартійний, нагороджений почесними грамотами Державної податкової адміністрації України та Рівненської облдержадміністрації, начальник управління Держпраці у Рівненській області. Вітаю, пане Юрію, в нашій студії. Доброго вечора. 2020 рік виявився складним не тільки для бізнесу, не тільки для багатьох сфер, але і для працівників управління Держпраці у Рівненській області, зокрема. І розкажіть, будь ласка, як ви прожили цей рік і чим він означився? Ну, власне, та ситуація з захворюваністю на ковід, як в цілому світі, так і в Україні, на Рівненщині, в цілому, свій відбиток наклала, як ви вже зазначили, на, думаю, як і на бізнес, так і на органи державної влади. Зрозуміло, відбулося і ряд нормативних обмежень і адаптації законодавства до вимог сучасності для того, щоб і державні органи, і бізнес в умовах, в таких непростих умовах змогли працювати, власне, і виконувати ті завдання, які ставить кожен перед собою. Дійсно, рік був доволі складний, однак, незважаючи на ті карантинні заходи, певних досягнень все-таки вдалося здобути по результатах роботи. Є, звісно, і недопрацювання в певних моментах, але стараємося над тими речами працювати для того, щоб якомога менше таких речей траплялося. Хотілося наголосити, що в працівників управління Держпраці з'явилася і нова така сфера роботи. Наприклад, ви більше увагу зараз звертаєте на медичну галузь. І, зокрема, давайте згадаємо про медичний кисень і про ту перевірку, яка зараз відбувається. Власне, так, питання і медичного персоналу, і медичного забезпечення в цілому населення Рівненщини – доволі гостре питання і актуальне питання на зараз. Якщо ми говоримо про питання забезпечення медичним киснем тих закладів, медичних закладів, які здійснюють безпосереднє лікування хворих на ковід, варто зазначити, що, ну, на превеликий жаль, тенденцію для не перевірок, а, скажімо, таких інформаційних рейдів чи технічних консультацій даних закладів спонукав той випадок, який був в Львівській області, де внаслідок певних дій працівників, можливо, не до кінця зрозумілих дій, загинули пацієнти лікарні, і, власне, на виконання резолюції прем'єр-міністра відбувається і станом на зараз тривають заходи по проведенню технічних консультацій і певного роду моніторингу і обстеження медичних закладів на предмет правильності, безпечності використання медичного кисню в медичних закладах. Пане Юрію, наші колеги телекомпанії ITV долучилися до процесу проведення такого контрольного рейду, і давайте подивимось, як це відбувалося. Опорні лікарні повинні мати стабільне електропостачання. На випадок припинення подачі електрики медзаклад повинен мати її альтернативне джерело. Це потрібно для того, аби забезпечити безперебійну роботу кисневих станцій та балонів. Для хворих на COVID-19 робота такого обладнання є життєво необхідною. Нагадаємо, у Жовківській лікарні на Львівщині нещодавно двоє пацієнтів із діагнозом COVID-19 померли через невикористання резервного живлення. Аби уникнути такого, управління Держпраці проводить технічні консультації у лікарнях області. Це методичні рекомендації щодо безпечної експлуатації кисневих балонів і трубопроводів з киснем, які нам надала Держпраці, і методичні рекомендації щодо організації та безпечної експлуатації автономних електростанцій. І хотілося б пройти по даним об'єктам з відповідальними особами. Заступник головного лікаря з технічних питань Центральної міської лікарні Ігор Шаров розповідає, потреби кисню зросли в рази, але лікарня має усе для того, аби він подавався пацієнтам безперервно. Забезпечення киснем йде від тригенної установки.
Балони є для того, щоб коли заправляється кригена установка, щоб не було безперебійної подачі кисню, тоді підключаються балони з рампи. До карантину ми заправляли дану кригену установку раз в 3 місяці, споживання приблизно було десь 7 тонн. Зараз ми заправляємо кригену установку через день. Якщо електропостачання зникне, натомість в медзакладі є дизельний генератор. Його технічну справність фахівці перевіряють щотижня. Це альтернативне джерело живлення, залучене на хірургічний корпус лікарні. Ігор Шаров додає, зараз облаштовують майданчик для ще однієї кисневої установки. Зараз працюємо над новим майданчиком. Хочемо поставити резервну кригену установку, так само на 3 тонни, щоб мати безперебійну подачу кисню. Бо часом є такі питання, що чи там дорога зараз слизько, чи можуть бути на заводі якісь проблеми, то ми хочемо, щоб у нас було постійний запас кисню. Такі консультації працівники управління Держпраці проводять з початку листопада. Відвідали уже 13 закладів, на черзі ще 8. До експлуатації балони не допускаються, якщо у них якісь є механічні пошкодження вентиля, якщо вони мають корозійні пошкодження зовнішні, якщо у них несправні башмаки. Кисневі балони, вони мають тиск 150 атмосфер. Тобто це обладнання, яке працює під тиском, і за неправильну експлуатацію воно може створити вибухнути. Майже сотня хворих в міській лікарні Рівного перебуває зараз на кисневому забезпеченні. Одного такого кисневого балону вистачає для пацієнта на 10 хвилин дихання, тож усі медзаклади повинні мати автономні джерела живлення, аби вберегти людське життя. Пане Юрію, яка ситуація зараз з забезпеченням киснем на Рівненщині в медичних закладах? Ряд медичних закладів, по ряду медичних закладів існувала гостра потреба, але, власне, робота управління і фахівців управління була зорієнтована саме в тому напрямку, щоб зорієнтувати працівників медичних закладів на правильному безпечному використанні того обладнання, яке в них наявне, додатково нагадати той алгоритм дій, який потрібно в разі певних непередбачуваних ситуацій, потрібно застосовувати, яким чином потрібно діяти. В ході даних рейдів так само зверталася увага на те обладнання, яке поставляється відповідними суб'єктами господарювання, безпосередньо ті балони, вимоги до їх зберігання, вимоги до приміщень, де вони зберігаються, і, зрозуміло, проходження і допуск до роботи тих працівників, які працюють на вказаному обладнанні з вказаними балонами. Крім кисню, я знаю, що ви ще увагу звертали і на забезпечення автономним живленням медичних закладів. І якщо говорити про місто Рівне, ситуація одна. Якщо говорити про Рівненську область, ситуація, певно, не дуже втішна. Звісно, практично по кожному медичному закладу, де проводилися відповідні інформаційні рейди, виявлено ряд недоліків стосовно безпечної експлуатації того резервного живлення, якщо воно наявне. І, в принципі, з таких більш-менш хороших, позитивних результатів можна назвати там медичні заклади міста Рівного. Однак, для прикладу, по ряду інших медичних закладах, насправді є доволі значна проблема, оскільки навіть наявність того джерела резервного живлення не може забезпечити належне функціонування необхідного обладнання, оскільки недостатньо з боку певного технічного персоналу вжито заходів для, скажімо, підключення того чи іншого обладнання, наявності простих, елементарних навіть інструкцій про порядок дій працівників, навченого персоналу. І навіть були такі випадки там по окремих лікарнях, навіть місць встановлення тих генераторів, які в разі непередбаченої ситуації будуть забезпечувати надання безперебійного, подання безперебійного живлення. Всі ми розуміємо, що те, що існує для галочки, так би мовити, не завжди спрацьовує і виконує свою функцію в той час, коли виникає гостра потреба чи форс-мажорні різні обставини. І ось ви згадували, що не всі в нас на Рівненщині медзаклади готові до таких обставин. Про які міста йдеться? Чи можна назвати населені пункти, яким варто звернути увагу і підтягнути трішки свою готовність? Минулого тижня працювали посадові особи по Вариші, доволі невтішна ситуація, внесли відповідні рекомендації керівництву для того, щоб якомога швидше терміни вжити необхідних заходів для забезпечення належної експлуатації того обладнання. Нікому не секрет, мабуть, що в цілому медична
галузь, як говорять, завжди, можливо, недофінансовується, ну, але в незалежності від фінансування є організаційні речі, які не тягнуть за собою абсолютно ніяких фінансових затрат, виключно організаційні моменти, які необхідно вирішити для того, щоб от навіть і наявне те обладнання працювало належним чином, і ті працівники діяли в відповідності до алгоритму, до прописаних інструкцій, як воно має відбуватися. Давайте тепер заспокоїмо рівнян. Яка ситуація в Рівному? Ну, в Рівному ситуація доволі непогана. Проводилися так само певні інформаційні і контрольні заходи по медичних закладах. Внесені певні пропозиції стосовно покращення цієї роботи, але кричущих випадків, які би загрожували безпосередньо тим працівникам, які працюють на даному обладнанні, чи пацієнтам, в ході проведення даних заходів не встановлено. Наша медична галузь – це, по суті, теж передова, можна і так назвати, адже медики в умовах карантину також ризикують своїм життям. І вже відомо дуже багато випадків інфікування медиків. Власне, це наше наступне запитання, і хотілося б почути від вас, чи відслідковуєте ви такі випадки, чи ведете фіксацію статистики, і як ви на це реагуєте, чи проводяться розслідування? Ну, власне, правильно ви підмітили, з початку пандемії, як по світі в цілому, так само уряд країни певною мірою відреагував на дані заходи, і було розроблено певну методику і алгоритм дій, проведено відповідність до вимог сучасності стосовно безпосередньо тих медичних працівників, які працюють в умовах поширення даної хвороби, і запроваджені додаткові гарантії для даних працівників. Якщо говорити про статистику, ну, не зовсім можна назвати ці речі статистикою. Це, в першу чергу, як моніторинг кількості інфікованих медичних працівників під час виконання ними безпосередньо посадових обов'язків, так і певна процедура, яка передбачає за собою тягне в подальшому механізм розслідування, тобто встановлення причин, умов і факторів, які призвели до того, що даний медичний працівник інфікувався. І в ході розслідування і встановлення цих обставин, в першу чергу, стоїть питання, чи працівник інфікувався безпосередньо під час виконання трудової функції, чи, можливо, в побуті, можливо, в ході спілкування, прямування до місця роботи і інших речей. В свою чергу, це доволі складна і клопітка праця, оскільки вперше стикаються, як і працівники нашого управління, ці розслідування проводяться, в принципі, в комплексі з залученням відповідних представників органів профспілок, роботодавців, фонду соціального страхування. І в даному випадку в працівників, членів цих комісій постає дуже велика кількість запитань стосовно можливості встановлення безпосередньо джерела інфікування, оскільки всім нам відомо, вірус, назвемо його так, він невидимий, його побачити чи десь там візуально оцінити чи встановити неможливо. Це в свою чергу тягне розтягування в часі тих процесів, які були ще розпочати, можливо, навіть і в квітні-травні місяці цього року. Відомо, що держава гарантувала медикам збільшення оплати праці і велику суму страхових виплат на випадок хвороби. І, наскільки зрозуміло, ваші розслідування, результат, вірніше, цих розслідувань якраз і впливає, чи отримає людина цю виплату. Ну, власне, перший блок – це якщо ми говоримо про інфікування і великі виплати в разі хвороби, трошки не зовсім коректно сформовано запитання, оскільки в даному випадку сам факт інфікування не тягне якихось додаткових чи збільшених виплат у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Тобто, по суті, оплачується в 100% еквіваленті середнього заробітку, оплачується час хвороби того чи іншого медичного працівника. Якщо ми говоримо, не доведи Боже, вже про випадки смертельного травматизму, тобто, коли медичний працівник захворів під час виконання посадових обов'язків, і це доведено, встановлено результатами відповідного спеціального розслідування, і в подальшому людина помирає, встановлено додаткові збільшення фінансової допомоги родині загиблих на рівні із учасниками антитерористичних операцій там за мільйон гривень. Але, як я вже зазначив, це доволі клопітка і напружена праця, яка не завжди, можливо, власне, є в цьому питанні є такий
така складність в тому, що я вже зазначив, неможливо безпосередньо встановити, ідентифікувати джерело інфікування, що тягне за собою під сумнів певні процеси, які відбуваються. Тобто, сам і в черзі, так і в транспорті. Ну, могла захворіти в черзі, в магазині по прямуванню з місця роботи. В подальшому вона приходить на другий день, чи через 3 дні, через 5 днів, приходить на роботу, встановлюється, що вона на роботі, підвищена температура, далі діагностується безпосередньо COVID, але неможливо встановити джерело. І тому члени цієї комісії так само стоять в певного роду на роздоріжжі, оскільки не можна прийняти об'єктивне рішення і вирішити, детально з'ясувати, де людина інфікувалася, і в подальшому причинно-наслідковий зв'язок, відповідно, пов'язати чи не пов'язати цей нещасний, і не доведу Боже, повторюся, смертельний нещасний випадок безпосередньо з виконання трудової функції при роботі з хворими на COVID. Якщо ми говоримо безпосередньо про другу сторону, це ми згадали в даному випадку смертельні випадки. Якщо ми говоримо про факт інфікування, то ми маємо станом на зараз 933 випадки інфікування медичних працівників в ході виконання ними трудових функцій. Відповідно, лише частина з них, там близько 80, пов'язані з виробництвом. Тобто комісія прийшла до висновку за результатами аналізу і медичної документації, спілкування з персоналом безпосередньо і з хворим, чи він контактував з іншими хворими, надавав допомогу, коли є ж певні часові проміжки, коли той вірус мутує. Відповідно, лише по 80 випадках пов'язано факти інфікування під час трудової функції, по 170 приблизно дані випадки, на жаль, не пов'язані, і більше, майже 700 ще випадків тривають розслідування, які затягуються в часі. І є певні моменти складнощі, оскільки там ряд фахівців, це і лабораторного центру, і профпатологи, які задіяні в цьому процесі, власне, від кожного, від якості виконання роботи кожного працівника залежить кінцевий результат в цілому. А нікому ж не секрет, що ті самі члени комісії, які працюють по розслідуванню даних випадків, так само і хворіють, і це в свою чергу там затягує ці всі процеси, от, на превеликий жаль. Якщо ми говоримо про смертельність, 6 смертельних випадків ми маємо станом на зараз, 4 в нас не пов'язано, і по 2 проводиться ще відповідно спеціальне розслідування. Ще певно має значення, наскільки керівник того чи іншого медичного закладу подбав про захист своїх підлеглих. Ну, зрозуміло, ці питання також досліджуються. І другий блок про те, що питання ви мені задавали, це питання додаткових фінансових виплат працівникам, які безпосередньо задіяні в роботі з хворими на COVID. Тобто це та когорта працівників, яку визначив керівник, так само велика кількість звернень надходить від працівників медичних закладів, що тому чи іншому працівнику не проводиться доплата на рівні з іншими. Варто було б звернути увагу наших телеглядачів на те, що керівник безпосередньо медичного закладу визначає коло працівників, тобто, ну, простими словами кажучи, визначає ту чи іншу бригаду, яка буде працювати з хворими на COVID. І зрозуміло, з аналогічною спеціалізацією, з аналогічною посадою, одна, дві, три чи чотири бригади можуть отримувати відповідну доплату, а інші працівники, які не працюють з хворими на COVID, цієї доплати в розмірі до 300% можуть не отримувати. І, власне, так само певний резонанс викликає і в медичних закладах, і в суспільстві, що от ми працюємо в одному закладі, але в різних, можливо, напрямках чи бригадах, одні отримують ці виплати, інші не отримують. Так само є певна проблема. І певно, що ви чули такі історії, коли медсестра, не називаючи імен, скаржиться, що вона контактує з хворими в рази більше, ніж лікар, який там прийшов вранці, привітався, провів обхід і пішов далі до інших пацієнтів. І безпосередньо далі з хворим працює медична сестра, яка за це не отримує доплати, але доплату отримує лікар. І є такі історії, наскільки вони відповідають дійсності, так як ви кажете, що все ж таки коло осіб, які отримують доплату, формує власне керівництво лікарні. Керівник відповідного медичного закладу. Якщо працівники куди звертатися людям, які вважають, сумі, що їм не доплатили. Якщо працівники вважають, що з боку роботодавців певні порушення їхніх прав, управління Держпраці в Рівненській області 63-60-70, номер телефону, місто Рівне, вулиця Лермонтова, 7, так само в будь-яких інтернет-ресурсах наявні доступні електронні адреси і засоби телекомунікаційного зв'язку, через які можна зв'язатися. Працівники проконсультують, якщо буде необхідність, чи буде відповідне звернення стосовно наявності з боку працівника можливого порушення його прав, буде проведено контрольний захід, який вже більш детально в кожній ситуації розбереться і розставить, як то кажуть, всі крапки над «і». А чи були у вас вже подібні звернення на цю тему? Ну, звісно, звернення були, і
кожне звернення, воно, по суті, індивідуальне і потребує детального вивчення. От про те, що, власне, що я, про що я вам згадував, що працівники можуть бути не включені до переліку чи до кола тих осіб з аналогічними посадами, але вони вважають, що вони там десь контактують. Тобто питання, в першу чергу, потребує детального вивчення для того, щоб обґрунтовано пояснити людині, чому саме так, а не інакше. Ну і, зрештою, люди повинні бути впевнені, що вони мають власні права і можуть розраховувати на те, що вони будуть захищені. Ну, для цього потрібно розуміти і знати свої права і належним чином ними керуватися. Бо є такі випадки, коли там людина, скажімо, досконало, можливо, не знала чи не розуміла. Були такі випадки, коли керівникам медичних закладів вносилися певні рекомендації чи приписи, і ці речі виконувалися, тобто приводило відповідність. Можливо, так само, враховуючи специфіку роботи, що основний орієнтир робиться саме на лікування хворих, можливо, незнання певних норм чи певних вимог так само дається в знаки, але, як то кажуть, це звичайні елементарні робочі моменти, які в ході того чи іншої дискусії, я думаю, в принципі, вирішуються, оскільки по рівному, все-таки повторюся, по Рівненській області таких кричущих випадків, де були б грубі порушення, станом на зараз не встановлено. Пане Юрію, я пам'ятаю з попередніх ефірів і наших розмов, ви дуже багато часу витрачали на те, аби збільшити все ж таки легально працевлаштованих громадян. І чи не відкотив коронавірус і наш такий всеукраїнський карантин, і навіть ситуація така, ми зрештою спостерігаємо не тільки в Україні, але якщо говорити конкретно про Рівненщину, чи не погіршилась ця позитивна динаміка, за яку ви так довго боролися? Ну, власне, детінізація ринку праці, легалізація трудових відносин – це було і залишається також одним з пріоритетних завдань управління Держпраці в цілому територіальних органів Держпраці по Україні. І, власне, велика і левова частина безпосередньо всієї роботи приділялася саме цьому напрямку. Якщо ми будемо говорити з початку року, ми мали орієнтовно там про певні цифри можемо говорити, ми там мали, для прикладу, десь 255 орієнтовно тисяч. Це кількість застрахованих осіб, це, по суті, офіційно працевлаштованих працівників на території Рівненської області. Звісно, активна робота проводилася, і саме інформаційна робота, превентивна робота по роз'ясненню законодавства, про роз'ясненню прав, роз'ясненню обов'язків проводилися як роботодавцям, так і працівникам. От саме, власне, січень, лютий і в березні місяці відбулися ті події, які на паузу поставили, можна сказати, практично весь світ, і внесли свої корективи, поставили свої умови як ведення бізнесу, так і роботи державних органів поставили в певні рамки. Звісно, ці речі відбилися і негативно відбилися на динаміці, на кількості застрахованих осіб буквально в квітні, якщо ми там мали уже там березень місяць 200, там розпочинали січень 255 тисяч, орієнтовно там лютий, березень ми мали 257 тисяч, то в квітні місяці ми вже мали 250 тисяч кількість застрахованих осіб. Зрозуміло, частина, це не означає, що всі 7 тисяч працівників були розраховані. Частина працівників були в зв'язку з простоєм там відправлені на скорочений робочий день. Частина закладів припинили свою роботу, були відправлені так само працівники відпустку без збереження заробітної плати, якщо ми говоримо про тих працівників, які легально працювали. Відповідно, вони рахувалися працівниками, вони рахувалися в штаті тих чи інших підприємств чи суб'єктів господарювання, однак виплати доходів вони не отримали в силу того, що бізнес не працював. І, ну, насправді, дещо покращити ситуацію стосовно кількості застрахованих осіб на території Рівненщини, кількість легально працюючих осіб вдалося досягти. От буквально тільки, мабуть, десь жовтень місяць ми вже вийшли на якусь позитивну динаміку до січня місяця, десь 259 тисяч. Тобто ми вже бачимо десь 2 тисячі росту застрахованих осіб. Все-таки бізнес Рівненщини, України, як і в цілому світі, зрозумів, що в таких умовах треба пристосовуватися, власне, працювати. Зрозуміло, складно, важко, але певні механізми важили цей, враховані були цей, та віддалена робота і дистанційна робота. Юрію, власне, ну, практично от... останнє питання на сьогодні. В умовах пандемії з'явилось таке нове поняття, як часткове безробіття. В чому його переваги і про що потрібно пам'ятати і роботодавцям, і громадянам,
які погоджуються на таку форму роботи? Ну, часткове безробіття – це питання, яке виникло у зв'язку з пандемією, у зв'язку з коронавірусом, і, власне, воно зумовлює чи покликане в собі виражати ту соціальну гарантію, яку надає держава для офіційно працевлаштованих працівників. Це компенсація частини втраченого заробітку з боку служби зайнятості, з боку держави для тих працівників, які відправлені на простій, для тих працівників, які легально працювали, які в силу тих обмежень, які діяли в країні, де роботодавець змушений був призупинити ведення свого бізнесу. Тобто людина, по суті, не працювала, але в певній мірі держава їй компенсувала хоча б і 2/3, там, скажімо, незначну частину того заробітку, але певна компенсація була, якісь кошти на елементарне проживання люди все-таки мали. Дякую вам за розмову і сподіваюся, що в новому році ми будемо спілкуватися на більш приємні і позитивні теми. Я вам бажаю успіху і кілька слів для наших глядачів. Ну, в першу чергу хочеться побажати всім нашим телеглядачам і це міцного здоров'я в новому році, здійснення тих задумів, перспектив, які кожен ставить перед собою. Будьте здорові, не хворійте. Звісно, в силу професійної вимоги хотілося б наголосити, що все-таки легальне працевлаштування, легальна праця дає додаткові гарантії і рахувати, не забувати про ці всі речі і пам'ятати, поважати один другого. Так що хороших, гарних, веселих новорічних і різдвяних свят. Дякую вам і нагадаю, що сьогодні нашим гостем був начальник управління Держпраці у Рівненській області Юрій Наконечний. І я ваша ведуча Наталія Демидюк. Дивіться ITV, побачимось.